сонку скрізь по полі вже біліє, гаснуть світла у віконцях, а на небі вже зоріє. Ми прийшли із небес на зустріч з вами. Нас послав Миколай з добрими вістями. Святий чудотворець, Миколай іде. Чую дзвін небесний, наче сон завиє чудесний. Ніби промінь сонця десь скриться і теплом наповнює світлицю. Ми скрипаємо піщі, добрий знак. Жити і любити тільки так. Не для себе жити, а для других. Доброту свою ділить на світ, на всіх. Послішав у нас є добре знаю. Щирий кров святого Миколая. Доброго дня, діти добрі. Знаю, що мене чекали. Любов, увагу, щирість, милосердя усім людям дарували. У Михайлівській школі дуже гарні діти, всі вони такі завзяті і на таланти багаті. Тож для кожного із вас я гостинчик маю, і тепер для вас я його вручаю. Ангели, допоможіть роздати подарунки. Щастя вам на віки вічні! Це...